До 31 січня всі бажаючі абітурієнти мають змогу зареєструватися на пробне незалежне оцінювання. За перший тиждень реєстрації у Дніпропетровській області бажання скласти пробний іспит виявили 6 тисяч майбутніх студентів. Вартість одного тестування – 129 гривень. Сплатити можна не пізніше, ніж через 5 днів після реєстрації. Обов'язковим пробне зовнішнє незалежне оцінювання не є. Його обирають як форму психологічної адаптації або як формат підготовки учасники основної сесії ЗНО. Також ми радимо проходити пробне тестування і десятикласникам. Тобто заздалегідь можна буде і адаптуватися, і зважити на темп і ритм підготовки для того, щоб скоригувати програму підготовки на 11 клас. І реєстрація на участь до основної сесії ЗНО розпочинається вже 6 лютого. І директор регіонального центру оцінювання якості освіти зазначає, що особливих нововведень до тестування немає. До того ж, результати минулорічного оцінювання діють при вступі до вищих навчальних закладів і в цьому році.